Я вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, по середах ми спілкуємося з юридичних питань в нашій студії з фахівцями. Я хочу представити сьогодні в студії Вікторія Пазурчик, начальник відділу представництва першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, та Наталія Іванюк, заступник начальника відділу організації надання безоплатної вторинної правової допомоги та роботи з адвокатами цього ж першого Миколаївського місцевого центру з надання БВПД. І будемо говорити сьогодні на актуальну тему про особливості трудового законодавства в Україні і стягнення нарахованої, але не виплаченої заробітної плати у судовому порядку. Тож, перше питання до вас, Вікторія. Якими законами регулюються трудові відносини в Україні? Трудовые отношения у нас в Украине, ну, во-первых, стоит прояснить, что такое трудовые отношения, да, это у нас отношения, которые возникают между работником и нанятым работником, вот, то есть договорные правоотношения и иные правоотношения, которые возникают из трудовых. Вот, здесь первое у нас закон, самый главный в Украине, да, Конституция Украины, то есть там у нас предусмотрено право на труд, вот, далее у нас идет кодекс законов о труде, вот, и другие законы у нас идут, которые регулируют также закон о оплате труда, вот, закон о компенсации гражданам утраты части доходов в связи с тем нарушением оплаты работниками, работодателям, и утвержденный порядок проведения компенсации гражданам, то есть там это непосредственно как это рассчитывается. То есть вот это вот основные акты, то есть то, что обеспечивает право, и то, что регулирует данные правоотношения. А насколько часто в практике работы вашего центра стыкаются, и бюро районных бюро стыкаются саме с этим питанием? Насколько часто люди звертаются? Обращаются, потому что сейчас такое у нас шаткое положение, да, можно сказать, в стране, и бывают недобросовестные работодатели, вот, которые змушают звертаться наших граждан к нам обращаться, чтобы как-то восстанавливать их права. Звертаются саме за разъяснением люди, да? Обращаются за правовыми разъяснениями и очень часто тоже обращаются, чтобы как-то в судебном порядке направить их непосредственно и притянуть к ответственности. Пані Наталя, долучаємося до розмови, до нашого діалогу. Вже незабаром, ось 28 червня, відзначатиметься День Конституції, де закріплено, власне, право на труд. Отже, в Конституції які трудові, детальніше, як регулюються трудові відносини, закріплені в Конституції? Відповідно до статті 43 Конституції України, кожна особа має право на працю. Що саме включає в себе? Можливість заробляти собі на життя працею, якою особа собі добровільно обирає, або добровільно погоджується. Також держава створює умови для створення професійних спілок, для трудових організацій, для підвищення правової кваліфікації громадян. Тобто всіма силами сприяє тому, щоб людина могла отримати належну їй працю, реалізовувати якісь свої знання, вміння, отримувати за це відповідну грошову нагороду. Забороняється в Україні примусова праця, але слід зазначити, що є непримусовою праця – це військова служба або альтернативна невійськова служба, або така праця, яка виконується особою за вироком або за іншими рішеннями суду. Також забороняється притягнення неповнолітніх та жінок до праці, яка є небезпечною для їхнього життя та здоров'я. Кожна особа, слід зазначити, має право на гідні умови праці. По-перше, це на безпечні умови праці. По-друге, особа має право на відпочинок, як протягом робочого дня, так і протягом року. Це зазвичай щорічна основна відпустка. А також, звісно, особа має право на оплату праці відповідно до виконаної роботи, але яка повинна бути не менше за встановленим законодавством України мінімум. А також особи мають право, які працюють, на соціальний і економічний захист своїх прав шляхом вчинення страйків.
Також особи мають право на соціальний захист. По-перше, якщо особа тимчасово або на постійній основі втратила працездатність, або якщо особа втратила годувальника, вона також має право на якусь матеріальну допомогу, яка встановлюється державою. Також, якщо особа не може вже працювати в зв'язку з віком, ну, наприклад, що вона досягла вже пенсійного віку. Угу. Тобто ці всі аспекти, вони регулюються Конституцією України, законами України. Добре, пані Вікторія, наскільки часто відбуваються зміни в законодавстві, чи відбулися в трудовому законодавстві, я маю на увазі, і чи відбулися вони протягом 2017 року? Ну, у нас, да, закони приймаються, і зміни теж вносяться. Якщо говорити вот за кінець 2016 року і вот 2017 рік, то в этом стоит отметить в этом случае, что в конце года был принят закон про внесение изменений, вот, и размер минимальной заработной платы у нас повысился, все это знают, 3200 гривен, да, на сегодняшний день состоит. Вот, также, что изменилось? Изменилось в законе непосредственно, изменилась формулировка, что такое минимальная заработная плата. Если раньше это звучало как размер за простую неквалифицированную, неквалифицированный труд, работу и так далее, то сейчас это размер минимальной заработной платы и используется как установленный закон минимальный размер заработной uh-huh. платы за выполненное работником ежемесячная временная норма труда. То есть вот таким образом. То есть изменилась формулировка, ну и повысилась непосредственно размер самой заработной платы. У нас сьогодні тема особливості трудового законодавства в Україні і стягнення нарахованої, але не виплаченої заробітної плати у судовому порядку. Отже, пані Наталі, як можна захистити свої права від недобросовісних роботодавців? Людина працює, але не отримує заробітну плату. У разі неможливості отримати нараховану або невиплачену заробітну плату, по-перше, що потрібно зробити, це направити лист, письмову вимогу роботодавцю або боржнику, в якому слід чітко зазначити свої вимоги, що ви бажаєте отримати нараховану заробітну плату. В іншому випадку ви будете змушені звернутися до суду за захистом своїх порушених прав. І в такому випадку роботодавець може понести кримінальну, адміністративну або цивільну відповідальність. Найбільш поширеними у трудових правовідносинах є цивільна відповідальність, тому що існує спрощена процедура притягнення недобросовісних роботодавців mm-hmm. до відповідальності саме. А саме хотілося б поговорити про наказне провадження. Суть наказного провадження у тому, що ця процедура значно спрощена. Особа звертається до суду з заявою про видачу наказу про отримання нарахованої, але не виплаченої заробітної плати. У такому випадку у особи вже існує довідка, наприклад, з бухгалтерії про те, що заробітна плата була нарахована, але чомусь вона не була виплачена. З цими документами особа може звернутися до суду також. І для того, щоб взагалі-то основою саме наказного провадження є те, що спір, він якби не відсутній, він є, але в силу очевидності того, що все ж таки, що була заробітна плата нарахована, що вона не виплатилася, судова процедура значно спрощується. Тому не потрібно відкривати складне, а довготривале цивільне провадження. Це значно упрощує саму процедуру отримання грошей. За термінологією Цивільно-процесуального кодексу, у нас сторонами в наказному провадженні є стягувач і боржник, але з декотрими статтями їх також називають заявником стягувача саме, а боржника – заінтересованою особою. Заяву про видачу наказу може подати сам стягувач-заявник, або його може довірена особа подати до суду. Але в цьому випадку вона повинна до самої заяви додати довіреність або інший документ, який би посвідчував те, що особа довіряє їй. Боржником виступає особа, з якої потрібно стягнути саме грошові кошти для погашення вимоги заявника. Тобто це саме наші роботодавці, які не завжди виплачують заробітну плату. І тому
Взагалі-то у практиці суд він не може заборонити або скасувати видачу самого наказу, але суд може не прийняти заяву про винесення наказу саме через те, що, можливо, відсутні документи, які б підтверджували, що ця заробітна плата була нарахована. Але в такому випадку виноситься ухвала суду, постановляється ухвала суду, яка про відмову, але яка не може бути оскаржена. І це воно дає, ця сама ухвала, вона не позбавляє заявника можливості звернення до суду в порядку цивільного провадження саме. Тобто особа може звернутися з цим спірним питанням, але вже у позовному провадженні, у цивільному процесі. Але основною метою видачі судового наказу, суттю метою спрямованістю є видача правовстановлюючого документу, який буде являтися як і рішенням суду, так і виконавчим документом, який можна буде пред'явити згодом роботодавцю для того, щоб була нарахована, виплачена також ця заробітна плата. Пані Вікторія, які вимоги стосовно трудових відносин, які розглядаються в порядку наказного провадження? Власне, ми зараз сказали, що таке наказне провадження. Продолжу то, что Наталья говорила. То есть в приказном у нас производстве здесь основной момент – это то, что у вас есть документы, подтверждающие то, что действительно работодатель вам начислил, но не выплатил эту данную сумму. То есть это обязательно либо справка, вот, или, например, если мы отправляем вот это вот требование, письмо требования о том, чтобы вам рассчитали или сказали, за какой период у вас у них то есть выявилась задолженность по оплате вашей заработной платы. То есть здесь, когда мы обращаемся в суд, у нас должны быть четкие основания, то есть грамотно написанное заявление, которое суд сможет потом удовлетворить. Согласно, то есть какие должны быть требования? Во-первых, первое, то есть вы должны указывать информацию о том, что вы, то есть работаете вы там на каком основании? На основании приказа, может быть, если у вас там трудовая у работодателя, то есть хотя бы прописан, если это трудовой договор, то прикладываем копию трудового договора, подтверждаем действительно трудовые отношения с нашим работодателем. Далее, обращаемся мы в суд по месту регистрации нашего самого работника, то есть здесь закон защищает, и мы можем обратиться по месту жительства в районный суд. Я прошу, відмовити у наданні таких наказів, таких довідок підприємець, ну, работодавець не має права, да? Вообще у нас есть закон про обращение граждан, да, и он обязан в установленном законом порядке отвечать на эти письма. То есть если он вручную не принимает и не ставит вам штампик о том, что входящий номер, то вы имеете право отправить на адрес вашего предприятия, учреждения и так далее. И уже заказным с уведомлением, и даже когда они получат, у вас будет подтверждение того, что они получили, вот, и это будет очередной раз подтверждать, что неправомерное действие. Вот, можно обращаться в прокуратуру, потому что существует у нас ответственность за то, что не отвечают на обращение. То есть это официально, да, у нас все органы, у нас закон предусмотрен, то есть обязательно должны все отвечать. То есть зная вот этот вот размер на основании справочки, мы обращаемся, копию паспорта мы прикладываем к заявлению, и мы указываем непосредственно сумму, которая подлежат взысканию за определенный период. Вот. И еще здесь нюанс какой, то что сроки, да, в течение какого срока мы можем обратиться по взысканию. У нас не предусмотрено сроков, то есть если право трудовое было нарушено гражданина, то он имеет право обратиться в суд и через месяц, и, да, и через год, и через два. Через месяц после невыплаты? Невыплаты заработной платы. У нас статья 115 Трудового кодекса Украины гласит о том, что у нас заработная плата выплачивается два раза в месяц с перерывом там не более 16 календарных дней. То есть если она не была выплачена более чем, ну, с опозданием на месяц, да, то уже имеет место поднимать этот вопрос. Изначально писать требования, сообщения работодателю, а в исключительных случаях, то есть может быть ответственность за, как Наталья повторюсь, что у нас можно все в гражданском процессе решить, то есть финансовая ответственность, но также можно притянуть к административной ответственности и даже к уголовной ответственности можно притянуть недобросовестного работодателя. Лист работодавцю має бути, звичайно, зареєстрований, да, зареєстрований, у канцелярії. Да.
В канцелярии этого предприятия, либо отправленный по почте, у нас штемпель почтового отправления считается датой, когда вы отправили. И советую отправлять заказным с уведомлением, потому что этот корешочек, он вам потом вернется, когда они получат в канцелярии, то есть когда работодатель получает это в канцелярии. И таким образом письмо считается зарегистрированным, и у нас отчитывается уже срок, который они должны ответить, с момента их получения. Установлен законодательством срок, там идет около, ну, месяц, 30 дней, но в течение двух недель есть, то есть в течение двух недель они отвечают. Если вопрос, то есть если они там, они могут написать вам письмо о том, что ваш вопрос там проверяется, рассчитывается информация. И в этом случае, если они вас уведомляют, то они могут продлить свой ответ, ответить вам по истечению 45 дней, то есть в 45-дневный срок. Угу. Это максимум, что может быть. Скажіть, будь ласка, чи зустрічалися в вашій практиці такі успішні справи щодо, ну, от цього судового наказу? Обращались к нам граждане, обращался у нас работник завода. Вот, у него на момент обращения к нам уже было порядка 60 тысяч долга, то есть ему не выплачивали по заработной плате там за несколько лет. Вот, у нас с работниками центра было составлено заявление в суд по его месту жительства, подано в суд. Заявление, и суд в как раз вот приказном производстве постановил приказ о том, чтобы ему вернуть эти денежные средства. То есть это если вот говорить как раз о приказном производстве. Также был яркий пример, это у нас участник АТО, когда находился в АТО, то есть за ним сохраняется рабочее его место и средняя компенсация за вымышленный прогул, да, так скажем, и получается, что средняя заработная плата возмещается. Когда он вернулся, вот, он захотел уволиться, но ему не выплатили за один месяц непосредственно эту компенсацию. Угу. Вот, изначально мы обратились по... А как пояснили эту невыплату? Пояснили о том, что как бы компенсируется не с бюджета предприятия, а с государственного бюджета, а это был декабрь месяц, поэтому денег в бюджете не было. Угу. Вот, поэтому как только нам выплатят, мы сразу вам вернем. В бюджете места, района, державному? В государственном бюджете. И тут заключался самый интересный вопрос, что его уволили, как бы про него вообще забыли, и когда он, ну, мониторил, он прозванивал, спрашивал, то есть все говорили, что еще ничего не известно, хотя это был 2015 год, декабрь 2015 года, то есть довольно-таки уже прошел определенный период. И вот здесь по аналогии тоже было составлено в приказном производстве заявление на взыскание данных средств с работодателя. Вот. Но во время судебного заседания, то есть у нас сам работодатель, представитель его явился и сказали, что они не согласны конкретно с суммой, которая подлежит взысканию. То есть у нас был именно спор в сумме. А если спор в сумме, то приказное производство у нас не рассматривает такие категории. То есть если есть спор в порядке искового производства на общих основаниях. Потому что вот приказное производство, здесь упрощенная система, и буквально там в течение месяца вам рассматривают, и вам уже выдают, и вы можете получить. Но если существует спор в размере денежной суммы, которая подлежит выплате, то в этом случае, конечно же, будет подольше, и здесь исковое производство. Вот, и мы обратились в порядке искового производства, и также за этот период, за вот эти вот полтора года, мы указали, что за то, что он не получил, да, компенсацию за этот период, чтобы еще работодателя оштрафовали, то есть притянули к ответственности. Вот, и непосредственно вот у нас судья первой инстанции вот удовлетворила у нас данный иск, взыскали непосредственно эту сумму, которая месячная заработная плата, и также компенсацию, не в полном объеме, который мы просили, вот, но частично удовлетворили. Вот, поэтому как бы есть такие примеры. Это действительно... приклад места Миколаева чи района? Это, нет, это в городе Николаеве, это районный суд, это два разных суда, то есть два разных человека, и действительно это в городе у нас. Вот, так что это очень такая тема востребованная, и люди очень часто обращаются, то есть их права в этом поле нарушаются. Пані Наталя, чи є, ну, є, ми розуміли, судовий наказ, є рішення певне суду, чи має право боржник, ну, висувати свої заперечення, що він не згодний, власне, з цим, ну, рішенням суду? Так, відповідно до статті 105 Цивільно-процесуального кодексу України, боржник має право подати заяву про скасування судового наказу протягом 10 днів з моменту отримання саме цього копії судового наказу. Але на практиці ми часто стикаємося з такими випадками, що суди взагалі, як вони повинні повідомляти саме боржника.
вони повинні надіслати листа йому на його адресу з відповідною копією відповідного судового наказу. І взагалі-то простіше було, ну не простіше, а правильніше було б надіслати рекомендованого листа. У такому випадку було б відомо, коли отримав боржник листа і як він може, в який срок він може його оскаржити. Але частіше суди відправляють листи звичайними поштами. І взагалі, відповідно до статті 104 Цивільно-процесуального кодексу України, встановлюється срок, коли повинен суд надсилати саме копію наказу судового. Це цитата не пізніше наступного дня. Тобто Верховний суд в своїх узагальненнях, зокрема, зазначає, що надіслання копії судового наказу пізніше наступного дня, з моменту винесення саме цього судового наказу, воно є якби затягуванням самого процесу, а також порушенням прав стягувача. У разі ненадходження від боржника заяви про скасування судового наказу протягом 3 днів після закінчення строку на оскарження саме судового наказу, цей судовий наказ він набирає законної сили і має бути пред'явлений стягувачі для пред'явлення його роботодавцеві до виконання. Якщо суд за результатами розгляду заяви про скасування судового наказу прийняв рішення про залишення такої заяви без задоволення, або він змінив судовий наказ, то такий судовий наказ він вступає в законну силу після закінчення строку на подачу на апеляцію. А якщо подавалася апеляція на судовий наказ, то вже після апеляційного провадження і вступу в законну силу самого судового наказу. А такі пояснення, наприклад, з боку роботодавців, що там відсутність коштів на рахунках підприємства, вони беруться до уваги? Взагалі-то, якщо в такому випадку виникає питання, що немає коштів, то це, ну, в цьому випадку наявний спір. Тоді вже може подати заперечення в порядку цивільного провадження саме боржник-роботодавець. Дійсно, це не є основанням. Тобто, в будь-якому випадку, у підприємства є якесь імущество, і по итогу він має своє обов'язки виконувати перед працівником, і він може своє імущество потім в дальнейшем реалізовувати і погашати свою задовженість. Тобто, він вже, повинен довести, що в нього немає нічого, немає з чого платити. Довести, що немає майна немає, так? Грошових активів. А якщо все ж таки вдасться йому це зробити, що немає майна, що в такому випадку? Случаев суды все равно они становятся на защиту граждан, потому что у нас труд охраняется Конституцией, и в любом случае, то есть решение позитивное. Ну, а реальне виконання, я розумію, що має бути суд на боці заявника, а реальне виконання в такому випадку? Реальне исполнение в зависимости, конечно, от объемов и самого предприятия. Вот, есть такие предприятия, которые потом на основании этого решения мы идем в исполнительную службу, и уже исполнитель описывает все это имущество, продает с торгов, и тогда действительно погашаются задолженности. Но бывают определенные, допустим, трудности, потому что зарплата, задолженность по зарплате очень велика, возможно, частичное выполнение данного решения, потому что, ну, возможно, несколько работников или несколько десятков работников, то есть тогда будет пропорционально, то есть будет выплачено всем, но не в полном объеме. Но, тем не менее, то есть решения исполняются. Вот, и еще я хотела отметить по поводу судебного сбора, потому что всегда вот к нам обращаются граждане, они спрашивают, то есть бесплатная правовая помощь в нашем центре, она бесплатная, да, для граждан, но вот судебные издержки оплачиваются, но в трудовых вот этих вот спорах и в приказном производстве, и в исковом производстве у нас не оплачивают судебный сбор граждане, то есть если независимо от того, либо они просто взыскивают сумму, которая им подлежит к выплате, либо они взыскивают и компенсацию, то есть размеры компенсации, потому что в других делах там идет процент от суммы, которую мы требуем оплачивать судебный сбор. То есть здесь государство в полном объеме охраняет, и здесь идет бесплатное для них обращение. Как к нам в центр в любом случае, и в суд они не оплачивают ничего. У нас еще есть час, мы можем нагадать, власне, что такое первинна, та вторинна правова допомога, хто має право на таку допомогу і список необхідних документів для звернення, прошу. Первичная правовая помощь – это у нас юридические консультации, правовые разъяснения, составление заявлений непроцессуального характера, то есть не в судебном порядке, да. Также это, возможно, какие-то консультации письменные также, и доступ до вторичной правовой помощи. Вторичная правовая помощь, она у нас предусматривает собой представительство интересов в суде, перед другими лицами, перед органами местного самоуправления, перед
органами государственной власти и составление непосредственно процессуальных документов, вот, ведение дел в суде. Право на безоплатну первинну правову допомогу, тобто на консультацію, роз'яснення, мають всі граждани України або особи, які знаходяться під юрисдикцією України. Право ж на безоплатну вторинну правову допомогу є, мають особлива категорія осіб. Це, по-перше, малозабезпечені особи. Це особи, чий совокупний дохід середньомісячний складає менше 2 прожиткових мінімумів до відповідного віку або до працездатності. Таким особам повинні надати на підтвердження своєї категорії наступний перелік документів. Це, по-перше, це завжди паспорт, це ідентифікаційний код, а також, якщо це працездатні особи, то це довідка з податкової за нараховану заробітну плату за останні або інші доходи за останні 6 місяців. Якщо це не дієздатна особа, тобто, вибачаюсь, особа пенсійного віку, то вона повинна надати довідку з пенсійного фонду. Тобто там, де їй нараховується пенсія, також за отриману пенсію за останні півроку. Також право на безоплатну вторинну правову допомогу мають інваліди, мають учасники бойових дій. Їм вони потрібні надати, пред'явити до центру такі документи, як також паспорт, ідентифікаційний код, а також довідка, яка підтверджує їх участь у бойових діях. Це також тимчасово переміщені особи. Вони також повинні надати, окрім паспорту, ідентифікаційного коду, довідку, яка підтверджує те, що вони є тимчасово переміщеними особами. І ще можна нагадати адреси, власне, куди звертатися. Наш перший центр безплатної вторинної правової допомоги знаходиться в місті Миколаєві по адресу вулиця Образцова, 4А/2, контактний телефон 47 20 90, 47 20 91. Но також граждане можуть обратитися за безплатною правовою допомогою в районах. В районах у нас розположено бюро, це обособлене підрозділення нашого центру. В місті Очакові по вулиці Торговая, 44, в Березан, по улице Центральная, 41, в Ольшанке у нас расположено бюро в городе Николаеве по улице Очаковская, 142, и в городе Новая Одесса по улице Ленина, 179. Я вам дякую за розмову, актуальну тему, яку ми сьогодні порушили під час нашого прямого ефіру. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.